Чи змінився підхід до розвитку освіти в Україні? Я вважаю, навіть зараз в нашій державі ринкова економіка. І навіть коли, наприклад, державний сектор не справляється, дуже просто привести приклад з медициною. Подивіться, за 10 там, років, скільки в обласних центрах з'явилося приватних медичних закладів. Тому що ми розуміємо, що держава не справлялась десь зі своїми функціями, у людей виникла потреба швидше щось отримувати, якісніше, просто щоб були палати навіть краще, чи не стояти в черзі 2 години, а записатися онлайн. І виникли такі. Так же само і в освітній сфері. Ви ж подивіться, скільки там за останні 10 років. Освіта – це ж дитячий садок, школа середня, вузи і так далі. В тому числі такі компанії, як наша IT-компанія, то цей зліт відбувся за останні 10 років. Чому це відбулося? Тому що, звичайно, зростала IT-сектор. І в тому числі той додатковий попит на спеціалістів закривали такі компанії, як наша. І ця частка тільки зростала. Хоча там 10 років назад на таких, як нас, там дивились там скептично, то ситуація поступово-поступово змінювалась, і частка випускників мені зараз складно уявити якусь компанію, яку я знаю, щоб не працював наш там випускник. Навіть десь керівники, десь хтось створив свою компанію і так далі. І тому це просто... Це еволюція, яка поступово відбувається, просто вона паралельно відбувається, і цей приватний освітній сектор, в кожній своєму сегменті, він просто розвивається. Мені здається, що в нашому випадку досить в класичній освіті завжди ж було питання, що десь там чомусь вчать, а потім людина дуже відірвана від реальної роботи, що у нас пощастило, тому що ми досить сильно взаємодіємо з галузю, IT-галузі, а вона досить таки відкрита, інноваційна. І ми дуже чітко розуміємо потреби ринку. Це, як знаєте, як нерв відчувати. Ти розумієш, навіть там 5 років назад я розумів, що у нас там моя позиція завжди була така. Є зменшення попиту на ці спеціальності, навіть якщо цей напрямок продається, ми будемо його зменшувати. Давайте згадаємо там 8 років назад. Там Android, iOS-розробка була там популярна і так далі. Десь у когось було, ми почали прикривати ці напрямки, тому що ми бачили, що досить мало було вакансій. Ми б могли збирати ці групи, але ми їх просто не робили. І ми дивимося, підлаштовуємось під ринок, що нове, там якісь нові технології. Ми розуміємо, що, наприклад, ми навіть деякі речі, ми розуміємо, що зараз нема попиту, але ми відчуваємо, що це має бути, це більше стосується таких професій вже для діючих там айтішників чи там з діджитал професій, ми розуміємо, що це, наприклад, воно скоро буде там популярне, чи там це важлива там тема, щоб багато спеціалістів знали, ми її вже будемо робити, щоб бути одним із перших, хоча ми розуміємо, що зараз на нього попиту нема, але щоб вже воно було і поступово розкачувати цю історію. Зараз на ринку багато освітніх центрів, курсів, персональних менторів, блогерів тощо. Як оцінюєш ситуацію? Як ставишся до конкуренції? Я дуже люблю конкуренцію. Я дуже люблю, тому що вона допомагає бути в тонусі. І цей тонус, навпаки, воно мене там, наприклад, навпаки, стимулює, там, щоб швидше щось думати, щось придумувати. І конкуренцію я дуже люблю, тому що конкуренція, конкуренція на ринку. Я впевнений, щоб там наша школа б не була такою, щоб не було конкурентів. Тому що ти завжди дивишся за конкурентами, хто тут, що зробили. Аналізуєш, давайте зробимо краще. Вони ж так же само роблять, якщо це люди, які переживають за свою компанію. Дивишся щось там на західних ринках, що там відбувається. І тому ця конкуренція досить таки для мене, я дуже люблю конкуренцію. І в мене, як сказати, це не означає, що я люблю прям конкурентів, але конкуренцію... Ні, я поважаю. Всі знають, з більшістю нашими ребятами в галузі ми там знайомі, спілкуємося, я їх поважаю, особливо ті, хто реально там робить якісні продукти. Але конкуренція — це для мене це клас. Це постійний розвиток. На що звертати увагу людині, яка хоче вчитись, але має дуже великий вибір? Я, оскільки вже давно в цій галузі працюю, я вже таке схоже бачив. Коли був, наприклад, 14-15 рік,
там. І воно от такий був дуже швидкий сплеск, багато компаній з'являлося, всі хочуть там щось навчати і так далі. І потім ринок дав свою відповідь, багато з них позакривалось. Зараз знов, ну там воно вже і там 2-3 роки назад був новий якби сплеск. Але мені здається, якраз оця зараз ну, військова ситуація і ну, агресія вплинула звичайно на економіку, на спроможність людей там платити. І звичайно, ринок, ну і наш ринок теж просів. І воно теж ну, якби чистить. Я бачу, що деякі конкуренти закриваються, і воно чистить. І я вважаю, що якщо ринок може зменшитись, да, але все одно. Попит на послуги може бути, і найкраще все одно якби будуть, ну, будуть в ринку. Тому треба звертати увагу ну, на реальні, ну, тобто не на маркетингові там, лозунги, там, що там, через 2 місяці будеш працювати, чи там, буде в тебе зразу же зарплата супервисока і так далі. Реалії зараз ну, трошки інші. Якщо тобі говорять про це, то треба вже далі, мені здається, не продовжувати розмову. Важливий момент – це, звичайно, дивитися на реальні відгуки на профільних сайтах. Там, да, там ми про IT кажемо, там Доу. Там дивитися, хто у вас, хто там, хто, наприклад, якщо це курс, хто його буде вести, там, чи є в нього там досвід, чи він класний спеціаліст. Ну, тобто, от такі от до деталей розбирати кожну школу, куди ви хочете піти, точно треба робити вибір з декількох, не просто побачив одну рекламу і там буду там навчатися. Подивився декілька шкіл, подивився, ну там, ну, соцмережі то таке, якби це просто якби гарна вітрина. Але спробувати зрозуміти, що ви, ну, чи ви виконує освітній заклад свої зобов'язання. Оце саме головне. І ці зобов'язання – це від надання якісної освіти, там, типу, чи точно будуть допомагати там, з працевлаштуванням, чи класні там реально викладачі, чи просто якийсь там один запис, і, який записувався 5 років назад, і ви його там дивіться. Ми ж повинні розуміти, що запис, навіть по записам, це постійно повинно оновлення бути, тому що технології оновлюються, і то, що там, ще там літом там, якогось там 23-го року було важливо, то зараз якась буде нова версія, і цю версію вам повинні давати. Оці речі повинні бути. Тому якщо це там жива, то подивитися хто. Якщо це запис, то наскільки вони там свіжі ці записи, наскільки там актуальна програма. Це досить таки легко, до речі, подивитися. Чому? Тому що ну, більшість випадків там дивляться, ну, показують програму. І просто подивитися, берете якусь тему з програми, забиваєте, чи є там вакансія, опис ну, цих тем. Ну, я говорю це вже більш про якісь складні речі, які базові, то вони плюс-мінус однакові, але ж ну, головна мета спеціаліста, неважливо, це новачок чи вже досвідчений, який хоче покращити свої навики, це те, щоб в нього були максимально актуальні до потреб ринка знання. І це досить такий важливий аспект. А ця актуальність, вона приходить тільки, якщо постійно змінюється і оновлюється процес навчання.